Доброго вечора. Як завжди, у цей час вас вітає наша команда інформаційників. У студії Наталі Якобсон. І я розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку коротко про основне. У Миколаєві може з'явитися міст через річку Південний Буг. В цьому зацікавлені експерти Японського агентства міжнародного співробітництва. Підтримка для талановитої молоді. Кращі миколаївські студенти отримали стипендію міського голови. Соцпрацівники разом з волонтерами об'єднались у соціальні патрулі і вийшли на вулиці міста, щоб допомогти безхатченкам в холоди. А далі про ці та інші події докладніше. Уряд України готовий до реформи охорони здоров'я, яка потребує спільних зусиль уряду, парламенту, місцевої влади та громадського суспільства. Про це заявив сьогодні прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Прем'єр-міністр заявив, що уряд спільно з профільним комітетом, парламенту, міжнародними партнерами та експертами працює над розробкою реформи системи охорони здоров'я, а також закликає місцеву владу долучитись до пошуку спільних рішень. Я би дуже хотів, щоб ми об'єднались навколо необхідності проведення цієї реформи. Дуже важливо, щоб ми почули позицію з місць, з експертного середовища. Важливо, щоб ми об'єднали наші зусилля з українським парламентом. І тоді реформа, про яку всі говорять сьогодні багато, і не один рік, стане абсолютною реальністю. Голова уряду також наголосив на необхідності об'єктивної оцінки заробітної плати лікарів та нагадав про її підвищення в 2017 році майже на 30%. Нам потрібно зробити кроки щодо об'єктивної оцінки праці наших лікарів, медичного персоналу. Тобто ми маємо чітко зрозуміти, що той, хто надає кваліфіковану медичну допомогу, вони мають отримувати за цю якість достойну заробітну плату. Ми закладаємо в проєкті бюджет на 2017 рік більше ніж 20% зростання заробітної плати. Очільник уряду наголосив на тому, що необхідно запроваджувати систему медичного страхування та зробити все для того, щоб ситуація в системі охорони здоров'я зрушила з місця. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Міжнародна громадська організація «Фундація польсько-української співпраці ПАУС», Вознесенська міська громадська організація «Агентство економічного розвитку» та міська благодійна організація «Фонд громади Вознесенська» реалізують спільний проект зменшення енергоспоживання в будівлях лікарні в місті Вознесенськ. Мета – впровадження пілотного проекту із термомодернізації двох корпусів лікарні. Детальніше в сюжеті Наталі Приходько. Ще у грудні минулого року в Центральній районній лікарні відбулася стартова зустріч щодо проєкту «Зменшення рівня енергозбереження в будівлях лікарні в місті Вознесенськ», який реалізується за фінансової підтримки Європейського Союзу зі співфінансування Вознесенської міської ради. Загальний бюджет проєкту становить понад 800 тисяч євро. Впровадженням проєкту займається фундація ПАУСІ, тобто вона є розпорядником грантових коштів, а міська рада буде займатися впровадженням проєкту на свої 20%, тобто на суму співфінансування. Тобто всі роботи будуть проводитися, закупівлі проводяться по стандартам Європейського Союзу. Також всі роботи будуть, закупки будуть проводитися через систему «Прозоро». Тобто я гадаю, що дані заходи дадуть можливість більш ефективно використати ці кошти. Проект передбачає проведення низки заходів, які спрямовані на скорочення споживання ресурсів у лікарні. Все це відбуватиметься за рахунок запровадження енергоменеджменту будівель, заміни системи електропостачання, встановлення світлодіодного освітлення, встановлення геліоколекторів для забезпечення потреб підігріву води, встановлення нової системи вентиляції та опалення, заміни вікон та дверей, утеплення фасадів та горищ тощо. Первая задача была – это найти, где можно сэкономить на этих же энергоносителях. В помощь нам это проект польской фундации, этой, который мы утеплим, поменяем окна, поменяем систему отопления, воды, там все остальное. То есть сэкономим на этом. А на шуточку 6 миллионов гривен в год уходит на энергоносители. А бюджет Вознесенской больницы на медикаменты, на все, и на анализы, и на пленку, и на медикаменты, и на наркоз, и на все – 1 180 000. То есть можно представить, если мы хотя бы миллион откуда-то перетянем, то в два раза, скажем, возможность лечить больных, мы скажем и так, вроде бы не худшее, но представьте, что можно еще.
Також створений ресурсний центр, щоб сприяти підвищенню енергоефективності на рівні житлового фонду та муніципалітету, аби знизити споживання традиційних видів палива та збільшити частку відновлюваних джерел енергії в енергобалансі міста. Окрім того, фахівці надають консультативну та іншу допомогу у сфері енергоефективності мешканцям міста, головам ОСББ, муніципальним органам влади. Громадська діяльність – це, скажімо так, мене цікавить як людину, я соціальна людина, тому мені дуже приємно мати спілкування з іншими людьми, налагоджувати різні процеси. Чому енергоефективність? Ну, ще з шкільних років я дуже полюбляв точні науки, такі як фізика, математика, тому це для мене не стало складністю, а тренд говорить про те, що це буде дуже необхідна професія в майбутньому. Проект зменшення енергоспоживання в будівлях лікарні в місті Вознесенськ фінансується Європейським Союзом в рамках програми «Демонстраційні проекти угоди мерів». Угода мерів – це ініціатива, започаткована Європейським Союзом, котра охоплює місцеві та регіональні органи влади, які беруть на себе добровільні зобов'язання підвищувати енергоефективність та нарощувати використання відновлювальних джерел енергії на своїх територіях. Скільки б влада не будувала в місті різноманітних, не втілювала, верніше, в життя різноманітних проєктів, люди будуть думати, що чим більше будують, тим більше крадуть. Це однозначно, і я так думаю, що нам, скоріше, більше, особливо органи місцевого самоврядування, ми повинні займатися виховною роботою і популяризувати заходи з енергоефективності, показуючи конкретні приклади. Слідуючи цим зобов'язанням, підписанти угоди прагнуть скоротити власні викиди СО2 щонайменше на 20% до 2020 року, сприяючи таким чином розвитку екологічно орієнтованої економіки та підвищенню якості життя. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом миколаївський міський голова Олександр Сенкевич зустрівся з групою експертів Японського агентства міжнародного співробітництва. Сторони обговорили можливе партнерство у рамках проєкту будівництва мосту через річку Південний Буг. Представники GICA під час зустрічі відзначили, що інвестпроєкт може включати в себе не тільки будівництво мосту, але й спорудження причалу морському порту. Пізніше можлива реалізація другого етапу проєкту – пуск через міст залізничної гілки. У зв'язку з тим, що незабаром закінчується реконструкція Бортницької станції аерації, що під Києвом, згідно з угодою між урядами України і Японії, іноземні експерти шукають наступний проєкт у рамках співпраці з нашою країною. Потенційні інвестори, крім Миколаєва, побувають також у Херсоні та Одесі, зберуть інформацію і в результаті сформують рекомендацію для уряду Японії. Інвестуватимуть тільки один проєкт, який може бути і не в Миколаєві. Але якщо японська компанія обере саме наше місто, це стане позитивним сигналом і для інших інвесторів. Місто зацікавлене у тому, що проєкт був втілений якомога швидше, адже будівництво нового мосту надасть можливість зберегти два існуючі, що у свою чергу зніме навантаження з транспортних артерій Миколаєва. Також проєкт отримав підтримку з боку Міністерства інфраструктури України. Місія японських експертів планує сформувати рекомендації до березня 2017 року і тільки після цього надати їх урядам Японії та України. Олена Спірюгова, телевізійні новини Миколаївщини. Військові інженери вирушили на допомогу бійцям в зону проведення антитерористичної операції. Це батальйон наймолодшого у Збройних силах військової частини 48-ї окремої інженерної бригади. Подробиці в сюжеті наших колег з військового телебачення. Один з батальйонів 48-ї окремої інженерної бригади вирушив до зони АТО. На залізничному вокзалі міста Кам'янець-Подільський провели завантаження військової техніки. На даний момент проводиться підготовка техніки до відправки в зв'язку з проведенням ротації. Виводиться батальйон в повному складі і в повному складі батальйон заводиться з особовим складом, з технікою. Як розповів командир батальйону, більшість особового складу – це молоді контрактники. Вони вперше відправляються до зони АТО. Проте напередодні всі військовослужбовці пройшли бойове злагодження, а також брали участь в цьогорічних навчаннях. Особовий склад прийшов вже в новому складі. Військовослужбовців за контрактом, пройшов бойове злагодження, приймав участь в трьох навчаннях – літня гроза 2016, південний вітер 2016, рубіж 2016, виконав завдання на відміну. 48-ма бригада – єдине таке з'єднання в інженерних військах. Частина сформована в минулому році і є наразі наймолодшою у Збройних силах. 30 листопада їй виповниться один рік.
Військові частини і підрозділи нашої бригади в зоні проведення терористичної операції, в принципі, готові до виконання всіх завдань інженерного забезпечення. Але в основному це такі завдання, як фортифікаційне обладнання районів та позиції розташування військ, це влаштування мінно-вибухових та невибухових загороджень, також наведення понтонно-мостових та паромних переправ. В цьому році було сформовано практично з нуля управління бригади та один інженерний батальйон. В даний час більшість підрозділів виконують бойові завдання в Донецькій та Луганській областях, а також на Херсонщині. Павло Ковальчук, Вадим Стасюк, Військове телебачення. А протягом минулої доби російсько-окупаційний контингент 42 рази відкривав вогонь по позиціях Збройних сил України, у тому числі із забороненою Мінськими домовленостями зброї. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. По Широкиному окупанти вели вогонь із 152-мм та 122-мм артилерії. Там же наші позиції обстріляв і танк. Під вогонь артилерії та мінометів потрапило і Гнутове. Також на Маріупольському напрямку з мінометів окупанти обстрілювали Красногорівку, Бердянське, Водяне, Новотроїцьке, з гранатометів Мар'їнку. На Луганському напрямку 122-мм артилерії Троїцьке, з мінометів Новоолександрівку, Золоте, Оріхове, Малинове, Новозванівку та Кримське, з озброєння БМП та стрілецької зброї Станицю Луганську. На Донецькому напрямку по наших позиціях районі Авдіївки вогонь вів танк, також БМП. А з гранатометів та стрілецької зброї окупанти обстріляли Піски. Загалом за вказаний період відбулося 40 обстрілів. Кращі студенти Миколаєва отримали стипендію міського голови Олександра Сенкевича. Нагороди вручали в Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі. Там працювали і наші журналісти. Аби підтримати талановиту молодь та з нагоди Міжнародного дня студента, управління у справах дітей, сім'ї та молоді Миколаївської міської ради традиційно організовує вручення стипендій від мера. Получить их студенты Николаевских учебных заведений разных уровней аккредитации. Я отмечу, что эта стипендия в первую очередь не академическая, а за общественную активность, за вклад развития города. До міського голови, аби підтримати студентську молодь, приєдналися також голова облдержадміністрації Олексій Савченко та голова обласної ради Вікторія Москаленко. З 78 поданих анкет стипендію отримало 60 студентів. Для мене це дуже важливо, оскільки це, скажімо так, определенный трамплин в моей жизни для дальнейшего развития, для дальнейшего роста и, скажем так, большая мотивация творить дальше, делать какие-то действия и действительно совершенствоваться. Вони саме є майбутнє нашого міста, вони спроможні генерувати ідеї, які допоможуть Миколаєву стати кращим містом в Україні. Тому в мене на них дуже великі сподівання, і тому я всіх поздравляю студентів з Днем студента, бажаю, щоб вони стали кращими студентами України. До речі, Олександр Сінкевич під час свого студентського навчання таку стипендію не отримував. Тож, якщо вам не пощастило отримати стипендію від міського голови, не засмучуйтесь. Можливо, у майбутньому ви будете її вручати. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Конкурс завершився, переможців обрано. В Миколаївській мерії відбулось фінальне засідання конкурсної комісії щодо проєкту реконструкції Соборної площі. Із 7 ідей члени журі обрали найкращого. Конкурс тривав кілька місяців. Кожен охоче мав змогу надати власне бачення зовнішнього вигляду центральної площі міста. Загалом городяни надіслали 54 проєкти. На першому засіданні члени журі з лонглиста учасників за кількістю балів обрали 7 найкращих. Головними критеріями відбору були актуальність ідеї, її адекватність, можливість реалізації, а також зрозумілість і якість візуалізації. За цими критеріями кожен член журі виставив бали від 1 до 7. У топ-7 увійшли такі проекти: «Нова соборна площа для Нового Миколаєва», «The Mayor Forum», «Соборна площа, міська алея», «Новий виток», «Площа на газоні», «Букінгемський палац приємно здивується», «Мотиватори». З цієї сімки члени журі мали вибрати найкращих. Тож, за результатами голосування, перше місце посів Станіслав Поманський з проєктом «Нова соборна площа для Нового Миколаєва». Цей проєкт передбачає розширення головної площі міста, будівництво під нею паркінгу, а також встановлення стаціонарної сцени. Також до трійки лідерів увійшли Євген Васюков з проєктом «Соборна площа, міська алея» та Ганна Максименко з проєктом «Букінгемський палац приємно здивується».
Організатори конкурсу – Агенція розвитку Миколаєва та Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич – висловили сподівання, що ідеї переможці будуть використані у створенні концепції реконструкції Соборної площі та прилеглих територій. В Україні триває тиждень боротьби з насиллям над дітьми. Управління у справах дітей, сім'ї та молоді для підлітків 3-ї та 53-ї шкіл обласного центру організувало просвітницький захід під гаслом «Стоп насильству». Він відбувся на базі Центральної бібліотеки імені Шури Кобера та Вітя Хоменка. Організатори заходу приділили увагу всім можливим формам насильства над дітьми, таким як примусове жебракування, сексуальна експлуатація, побутове насилля тощо. Та спочатку провели вікторину, аби виявити рівень обізнаності школярів. Самое главное, мы хотим, чтобы после нашей встречи ребята уяснили, что они имеют свои права, они имеют права на личную жизнь, что никто никогда не должен и не может их обидеть, как-то унизить. Учням показали відеоролики на відповідну тематику. Спеціально запрошені психологи пояснили, що робити у випадках, коли дитина стає жертвою насилля. Куди треба звертатися по допомогу дітям, котрі потерпають від дій дорослих. Вони живуть зараз у сучасному суспільстві, і як би нам не було прикро з вами, але сучасне суспільство жорстоке, і прояви насильства є. І тому діти повинні знати, які існують види насильства, як вони повинні себе поводити, щоб саме не потерпіти від цього насильства, і як реагувати правильно. На завершення зустрічі організатори побажали гостям ніколи не потрапляти в скрутну ситуацію. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Співробітники Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області завітали до спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату номер 6, в якій навчаються діти з вадами слуху, і провели для школярів цікавий та корисний захід. Дітям показали відеосюжети, в яких йшлося про основні завдання співробітників служби ДСНС, про надзвичайні події та ситуації, наслідки яких ліквідовують рятувальники. Крім того, школярі вивчили правила поведінки при виявленні підозрілих та вибухонебезпечних предметів під час пожежі. Служба, яка стоїть во главі всіх інших служб, яка виїжджає на ліквідацію всіх надзвичайних ситуацій, происшествий, пожежів, полностью на все негативное, что только может случиться, везде выезжаем мы, Народная служба спасения, как нас называют, и наш номер, вы, наверное, все знаете, номер службы спасения 101. Співробітники служби порятунку продемонстрували дітям бойовий одяг. За допомогою сурдоперекладача розповіли про його основні захисні властивості, а також, як правильно гасити пожежу вогнегасником. Ми держимо за ручку, направляємо його сопло на очаг возгорания под углом 45 градусов и начинаем тушить. Дітям дуже сподобалося. Ми дуже раді, що до нас завітала така особлива служба, яка допомагає вести виховання дітей для того, щоб вони розвивалися, були свідомими громадянами. Відповідальність рятує життя. На завершення заходу хлопці та дівчата мовою жестів висловили рятувальникам свою вдячність. Кожному присутньому фахівці ДСНС залишили профілактичні листівки з нагадувань правил безпечної поведінки і екстрений номер служби порятунку 101. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. В оселі жителя Миколаєва правоохоронці виявили справжнісіньку нарколабораторію. Окрім наркотичних речовин, молодик тримав вдома цілий арсенал зброї. 32-річний місцевий житель виготовляв в домашніх умовах амфетамін. Також правоохоронці виявили у чоловіка розфасований канабіс. В ході проведення обысков по місцям жительства граждан, а також конспіративній квартирі і дачі, были обнаружены лаборатории по изготовлению амфетамина, около 50 грамм психотропного вещества амфетамин, 300 грамм каннабиса, боеприпасы и патроны к пистолету Макарова, а также автомату Калашникова. Окрім цього, в ході обшуку вилучили гранати F1 з запалом, протитанкову міну і тротилові шашки. Вилучено доправили для проведення експертизи у Миколаївський науково-дослідний експерто-криміналістичний центр МВС України. Зі слів чоловіка, він виготовляв амфетамін для власного вживання та на продаж. А наявність в помешканні зброї зловмисник пояснив тим, що нібито обмінював небезпечні пристрої на психотропну речовину у військовослужбовців. Мені передав чоловік переживання. За долги должен был мне долги
Должен был денег, я да, дал вам гранату? Да, дал мне гранату. А оборудование, которое находится у вас дома, это для чего вы его использовали? Колбы и другие предметы? Для изготовления амфетамина. Граната откуда у вас взялась? За долги мне отдал мальчик Денис. Все, мне предлагал ее. Не мог отдать деньги. Хранил ее у себя, сказал, отдаю тебе, потому что нет денег. Слідчим відділенням Заводського відділу поліції в Миколаївській області розпочато кримінальне провадження за ознаками статті Карного кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибухонебезпечними речовинами, незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту». Зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 12 років з конфіскацією майна. Досудове слідство у справі триває. Чоловіку вже оголошено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді арешту. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські соцпрацівники разом з волонтерами вийшли на вулиці обласного центру. Вони шукають безхатченків чи людей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Допомогти не тільки добрим словом, а й справами – основна мета соціального патруля. Бабу Зіну біля кафедрального собору Кашпирівської ікони Божої Матері на Садовій знають усі. І влітку, і взимку бабуся сидить біля входу та просить милостиню. Дочку, внучку похоронила, ремонт сделала, себе на похороны не оставила. Спасибо вам за все хорошее, что вы нас обеспечиваете. Такій увазі з боку благодійників та соціальних працівників старенька радіє. Тут вона може отримати теплі речі, а також поїсти. Чи не щодня біля собору збираються зо два десятки нужденних. Члени соціального патруля знають в обличчя майже кожного. І у кожного своя історія. Центр реінтеграції виконує соціальне замовлення міста. І ми працюємо разом із центром відновлення. Працюємо ми вже майже півроку, починаючи із липня місяця. Працюємо в тандемі, працюємо разом. Теплі речі для нужденних збирали небайдужі миколаївці, які відгукнулися на заклик благодійників. З настанням холодів вони стануть у нагоді. Привезли поштаники, майки, гольфики, шапки, рукавички. Люди заказали, будемо в'язати, шити. Шарфи, шапки, рукавиці можемо своїми руками в'язати, робити. Люди є в центрі. Так, брюки, верхня одежда в основному. Носки, може, привеземо в следующий раз. Будемо теж в'язати. Тут під час роздачі теплих речей без хатьки відразу приміряють одяг. Веселенький такий. На обід – смачний борщ, чорний хліб та гарячий чай. Більшість такої їжі не бачили давно. Емоції, чувства сповненого долга. Тобто ти допомог людину і, знаєте, як добро. Ти кому-то одному допомог, він допомог другому, і добро розпространяється по всьому місту, по всій планеті, якщо можна так сказати. Соціальний патруль виїжджає на вулиці Миколаєва згідно графіка з настанням холодів щодня. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І через 20 років знову у справі повернувся іменитий фотохудожник Олександр Нарожний. В холі Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії він відкрив першу персональну виставку після багаторічного мовчання. Пропонуємо кілька кадрів з неї. За словами майстра, зі справи він ніколи по-справжньому не йшов. Жив з фотографією постійно. Приблизно у 2013 році Олександр, зрозумівши, що відродився його інтерес до фотографування, із завзяттям взявся за роботу. І за 3 роки відкрив свою першу виставку під гаслом «Через 20 років». Назву обрав не випадково, адже саме стільки тривала його творча пауза. З поверненням до улюбленої справи фотохудожника привітала голова Миколаївської обласної організації спілки фотохудожників Любов Савельєва. Вона відзначила, його роботи поділені на 2 епохи – до і після. Але можна простежити ще одну відзнаку картин – цифрова та плівкова ера. На картинах немає постановочних кадрів, оскільки улюблена справа майстра – це жанрова фотографія і пейзажі. Євгенія Голубова для телевізійних новин Миколаївщини.
Це всі новини, якими ми хотіли сьогодні з вами поділитись. На завершення випуску хочу побажати вам приємних емоцій від сьогоднішнього вечора, гарних вихідних та позитивних особисто вам звісток. До зустрічі!